Жінка-гепард. Вона приїхала з Криму до Вінниці у справах, але залишилась тут назавжди. Вступила до лав Вінницького підрозділу громадського формування під назвою «Гепард антикримінал». Нині у її підпорядкуванні 12 мужніх чоловіків. Разом з ними 32-річна Лідія Лосєва охороняє спокій вінничан. Про красу і страшну силу матері трьох дітей – наша Олена Гук. Легкий макіяж, акуратна зачіска, замість підборів – берці та зброя в придачу. Краса, страшна сила – це саме про неї. 32-річна Лідія Лосєва – охоронець громадського порядку у Вінниці, хоча сама жінка – кримчанка. В наше місто переселилась після окупації півострова. І тут збулась її давня мрія. Коли мені було 18 років, я хотіла поступати в школу міліції. Це була моя мрія. Тепер Лідія – командир загону швидкого реагування «Гепард антикримінал». Зізнається, як тільки вдягла форму, переконалась, це точно її. Сьогодні у підпорядкуванні тендітної жінки 12 чоловіків. Вони певні, їй довірити охорону спокою громадян можна. Більше, ніж хлопці. Цеглу головою не розбиває, говорить Лідія, але постояти за себе вміє. Щодня вона разом з міліціонерами заступає на патрулювання вулиць. На запитання, навіщо це їй, пояснює. У мене дуже багато знайомих, подруг, які сидять вдома. Тобто я приходжу до них в гості, і питання, які задавала б я на їхньому місці. Що, де, коли, чому, вони не знають. Тобто мені дуже хочеться бути в увазі, знати це все. Тим більше, міст новий для мене, я тут новий чоловік. Мені дуже хочеться знати дуже багато. Василь Іванович – командир «Гепарду». Сьогодні в його громадському формуванні 100 чоловік, 10 з яких – жінки. Але для них – жодних поблажок. Є керівники підприємств, які працюють керівниками в дневний час, в вечірній час, виходять на патрулювання в місті з чоловіками. Також у нас є жінки, які закінчили школу міліції. Стати добровольцем антикримінального загону без проблем. Головний критерій відбору – спортивна підготовка. Іншому – навчать. Головний гепардівець каже, усі його бійці – справжні патріоти. А жінки тим більш, адже вдома їх після чергування, як і Лідію, чекають діти. У нашої країні їх троє – два хлопчики і дівчинка. Про роботу вдома жінка не говорить. Я жінка, я мама. І її діти це цінують. В усьому намагаються бути схожими на маму. Красива і хороша, тому що вона не злая, хороша і не б'є. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».